А у Дніпрі сьогодні попрощалися з маленькою дівчинкою та її мамою, яких била російська ракета. Ворожа атака сталася ранком п'ятниці, 28 квітня. Ользі було 31, її Веронічці лише 2 рочки. Будинок родичів у Чаплях сім'я переїхала з багатоповерхівки. Думали, буде безпечніше. Коли уламок ворожої ракети потрапив в оселю, там мирно спали 5 людей. Чоловік Ольги вижив, батько та мати загиблої жінки і досі знаходяться у реанімації. В них 40% опіків тіла. Поминальна панахида пройшла у церкві в Чаплях. Церемонія прощання була закрита для преси. Про це попросили близькі. В останню путь Ольгу та Вероніку провели рідні, друзі та сусіди.